лічильників, в першу чергу, звичайно, це означає зменшення плати за спожитий газ. Тобто є позитив. Другий момент. Ті споживачі, які мають лічильники газу, і ті, які користуються пільгами або отримують субсидії, їхнє споживання газу в межах тих норм значно скоротилося. Тобто, якщо ми мали раніше для квартири, яка користується однією газовою плитою, норма споживання на одну людину складала 9,8 метри кубічних газу в місяць, то з 1 жовтня ця норма складає всього-навсього 6 метрів кубічного газу.